Ресурс використання Південно-Бузького моста у Миколаєві на сьогодні вичерпано. Він вимагає термінової реконструкції або закриття. Транспортна комісія Миколаївської міської ради розглянула питання подальшої долі Варварівського моста. Адже це важливо не лише для Півдня, а й для всієї України. Чим завершилося засідання комісії, знають наші кореспонденти. Ще у 2017 році Миколаївська міська рада, керуючись висновками та рекомендаціями фахівців, визнала Варварівський міст непридатним для подальшої експлуатації. Проте і досі міст використовують на повну потужність. Кожен день по Південно-Бузькому мосту в напрямку Одеси проходить приблизно 1000–1500 вантажівок. Ну і така ж кількість в зворотному напрямку. Уже вигляді фу. Якщо ми будемо так використовувати наш міст, то ми скоро можемо його втратити. Питання ускладнюється і тим, що міська рада досить обмежена у своїх рішеннях. Адже саме поверхня мосту є дорогою міжнародного значення, а його покриття – на балансі служби автомобільних доріг. Водночас сама конструкція мосту належить громаді Миколаєва. Ми заслушували на комісії, ми заслушували на сесії. Мы давали рекомендации, то, что сказал Сергей Михайлович. Мы обращались в облавтодор, мы обращались к губернатору, мы обращались в кабинет министров. Одним із першочергових заходів, на думку депутатів, має бути саме заборона пересування мостом автотранспорту вагою понад 20 тонн. Я би, звісно, рекомендаційно все-таки розглянув би, Борис Юрійович, питання установки понтонів для рухання грузового транспорту. Какой-то движение, транспорт, социальный транспорт, плюс технологический транспорт, плюс пассажирский транспорт пустил бы по Варваровскому мосту, а до решения вопросов основных по реконструкции и ремонту моста все-таки весь грузовой транспорт пускал бы через вот этот понтонный мост. Подальша доля Варварівського моста, як вважають депутати, має стати ключовим для порушення питання в Кабінеті міністрів. Неужели этот вопрос нельзя поставить перед теми, кто должен принять решение, перед комиссией областной, для того, чтобы они тоже приняли решение. И это решение вместе с поддержкой народных депутатов отправить на государственную комиссию. Пусть они рассмотрят эту ситуацию. Если они примут решение, что мост аварийный, то ситуація буде крутитися по-другому. Упродовж двох годин присутні обговорили ситуацію в цілому та сформували рекомендації для відповідних служб і управлінь. Перше, признати міст непрацездатним, і по-друге, заборонити рух вантажного транспорту, крім спецавтотранспорту. Рішення прийняли одноголосно. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов, МСН.